Ром, колись була. А тобі Гордон таки прислав книжку чи ні? Ні. Ні? А вам він ж надурив всіх. Це ж він прикалувався, що типу, от вам типу, от книжка, от вам клізма. Я ж вам пропонував відправити йому назад книжку, вирізати своє інтерв'ю звідти просто нахабним чином і відправити взад. Хай читається, вчитається. Ну ви ж мене не підтримали в цьому починанні, можна зробити іншим разом. Там папір дуже дорогий, Рома. Причому тут що? Та що він твердий, його ніяк не використаєш. Так ми ж назад відправляємо, а моїм інтерв'ю підтиратися не треба. Рома, це неможливо технічно зробити. Там така якість паперу, що аж гей. Ти не чуєш, що кажу? Вирізати моє інтерв'ю. Правильно, а книжку відправити назад. На що тобі якість? Так а чого ж вона тут лежить? Так я ж запропонував це зробити, ви це сказали, ні. Я даю розпорядження таке. Все. От так хто запропонував, той відсилає. Я відправлю. Разом з флешкою. Мені тільки треба ніж канцелярський такий, що, ну. Цікаво. О, все приніс, Кос все приніс, дивись. Тепер ми що робимо? Спасімо, Діма, що ти був. У мене, знаєш, от западло з одного боку тут на сторінці Надя Савченко з Дімою. А, ти доведеться її вирізати? А з іншого – моя мармиза. Ну це вже вообще. Так, операція, обрізання називається. А от. Так, оце значить я вирізаю все. Мероприятие. Там, де я. А, ще свій відгук треба вирізати. Бо тут він збирав. Окремо чи що? Ну, звісно, а зачем? Ну, я думала, що він там поруч з інтерв'ю десь. Час. Ні, тут окремо. Коротше, оце вирізаю. Екзекуція. Треба ж прибрати, бо заважає кадру. Та тихо будь. Я стараюсь. Батя, я стараюсь. Якщо Гордон загрожував надіслати свої твори імені Кобзона, то ми відправляємо зворотну подорож Дімене. От Дімину творчість, так би мовити. Ой-ой-ой. Доведеться і смішка вирізати. Вибачте. А смішка за що? За все. Так, і ще треба пошукати відгук. А от. Да, от. Відгук теж вирізаємо. Так сказать, перекрою реальність. Вам тільки дай. От заважав вам той Порошенко. А який там наклад? А наклад який? Я думаю, менше ніж 100 тисяч не може бути така прекрасна книга. 400. 400 штук? Тисяч? 400 штук. Да ладно. Ні, така прекрасна. Тираж 400. Але вартість як 100 тисяч. Ні, це так це унікальна книга, може, Дмитрові Гордону книжку без мене, щоб він не тужив і не переймався. О. Як говориться, нахуй так нахуй.